Не втім печаль, що ЕЦІДІ мовчить. З бекапом швидше кластер оживить. Рестор – це ключ до перемоги шлях. І Сікеї в кармані. Все в моїх руках. Бо нам не слід забувати, що бекап і рестор – це дуже важливі і серйозні речі. Ну і звісно, для того, щоб скласти успішно сертифікаційний іспит Certified Kubernetes Administrator, нам треба вміти виконувати задачу по бекап і рестор etcd сториджа. Тому саме цим ми сьогодні і будемо займатися. І якщо ви, саме ви, ще не дивились попередні відео, то зараз, саме час, настав цей час передивитись усі попередні відео. А ми будемо починати. Трошки розважились, скинули зайву напругу і зараз налаштовуємось вже на серйозну роботу. Нам за заданням сьогодні треба створити бекап etcd, який у нас запущений на ContentPlane ноді. І ми сейвимо цей бекап прямо на ContentPlane ноді у якусь директорію. Після того ми створюємо об'єкт типу pod в кластері, і нам залишається перевірити, що наш бекап, який ми створили, він працює, ми можемо з нього відкатитися, і після того, як ми зробимо процедуру рестора, ми не очікуємо отримати в etcd той об'єкт, який ми створили, тому що у бекапі його не повинно бути. І він створений вже після того, як ми той бекап створили. А далі моя улюблена рубрика «Ми малюємо схеми». І вашій увазі схема номер 1. На ній ми можемо побачити типову конфігурацію ContentPlane ноди, коли ми маємо справу з кластером, який ми отримали за допомогою kubeadm. Те саме ми маємо і на сертифікаційному environment. Ми повинні розуміти, що коли ми маємо environment, який створений за допомогою kubeadm, то у нас буде, як вже було розказано на попередніх відео, оця от директорія etc kubernetes manifest, в якій є YAML definition всіх ресурсів, які відносяться до ContentPlane, які будуть хоститись як статичні поди. Тобто за їх лайфсайкл вже не відповідає якийсь контролер або Kubernetes API. Сам по собі це вже буде задача Kubelet підтримувати їх у роботоспособному стані. Для цього він все, що має в директорії etc Kubernetes Manifest, він перетворює на поди, які ми можемо перевірити за допомогою команди виклику рантайма контейнер-d, тобто Kriketl, PS. І далі, в принципі, ми можемо якраз таки всі ті 4 статичні поди типу API, Scheduler, etcd і Controller Manager побачити. Цієї схеми ми повинні винести наступне. Просто так до etcd ми достукатись не можемо. І by design ніхто і не повинен. Тільки оця от кицька. Як ми зрозуміли, до etcd ми можемо достукатись тільки через Kubernetes API. Ми можемо це зробити, тому що між API та etcd є Mutual TLS Communication. Це підтримується завдяки тому, що у нас є сертифікати, ключі і Certificate Authority. Для connection до etcd у якості Certificate Authority виступає сам etcd сервер. І у конфігураціях як поду API серверу, так і поду etcd є відповідно маунтинг цих ключів, які генеруються при створенні кластеру за допомогою kubeadm. І ми можемо це якраз таки побачити, зробивши греб по definition kubeapi серверу, то ми побачимо, що etcd certification authority файл, certificate самого серверу та ключ і endpoint самого API також прописаний у цьому маніфесті. etcd у нас працює як статичний под, і etcd повинен мати оці от ключі і сертифікати. Відповідно, доступ до них под отримає через підмаунчену директорію типу volume, яка буде знаходитись на ContentPlane ноді, як вже було сказано, etc Kubernetes PKI etcd. Там ми знайдемо сертифікат файл Certificate Authority, сам сертифікат серверу та його ключ, відповідно, etcd-шні. І також друга директорія, яка буде маунтитись в etcd-pod, це data volume, це те, куди etcd буде записувати всі відповідно дані у форматі NoSQL, key value, як то кажуть. І цю директорію ми повинні запам'ятати, тому що коли ми будемо робити backup і restore, і місцезнаходження ключів, і data dir, це те, що нам якраз таки потрібно для того, щоб успішно виконати це завдання. Для того, щоб працювати напряму з etcd, ми повинні мати встановлений etcd command line або etcd ctl. На сертифікаційному іспиті цей command line вже буде встановлений.
Якщо ми хочемо відпрацювати це самостійно, то ми повинні його встановити на нашу контрплей-ноду разом з Kubernetes-кластером, коли ми будемо це робити за допомогою kubeadm. Я це зробив і вам також раджу, бо інакше вам доведеться платити гроші для того, щоб отримати доступ до Killer Shell. Коли вже цей command-line у нас є встановленим, то нам залишається тільки розуміти, що є для виконання нашого завдання два основних аргументи. Це etcd-snapshot-save і etcd-snapshot-restore. Відповідно, перша частина завдання зробити snapshot буде etcd-ctl. Далі ми вказуємо місце знаходження endpoint-у, тобто IP-адреса і стандартний порт 2379, і connection буде йти через HTTPS. Далі, де знаходиться файл Certificate Authority, де знаходиться сам etcd-сертифікат самого серверу і де знаходиться його ключ. І все, робиться снапшот у нас у відповідну директорію, яка нам потрібна за завдання. І після того, як ми розпакували наш бекап у нову директорію, нам залишається тільки зробити апдейт под дефінішену для самого etcd, і ми там змінимо datadir з varlib-etcd на varlib-etcd-restore. І залишиться тільки перезапустити под за допомогою або переміщення файлу з цієї директорії etc-kubernetes-manifest в іншу. Тоді у нас kubelet знайде, що цього файла нема, значить треба нам прибити отой старий под. Після того ми можемо вернути файл назад або просто не робити цю процедуру і зробити kriketl stop і kriketl rem цього etcd-поду відповідно. І після того у нас все перезапускається. Також буде гарним у цій ситуації, щоб не отримати ніяких проблем, разом з ним перезапустити і Kubernetes API pod. І, в принципі, все. Таким чином завдання буде виконане, але це тільки теорія. Давайте ж трошки і розімнемо ручки і зробимо все це руками. Коли ви будете приступати вже к практичному виконанню, і у вас вже буде екзамен, то перше, що ми робимо, да, перевіряємо, що ми маємо стільки-то нод, і ми повинні зайти на control plane ноду. У моєму випадку я вже знаходжусь на ноді Kubernetes API, яка в мене є control plane. Там десь на фоні плачуть діти, але нічого страшного. Я, в принципі, так само оплакав, коли готувався до цього екзамену. Так, далі ми йдемо і дивимося, що у нас знаходиться в директорії etc Kubernetes Manifest, там, де я вже зараз знаходжусь. ls-la, отримуємо, що у нас є 4 статичних поди, відповідно etcd, kubeapi server, kubecontrol.manager і kubescheduler. Перевіряємо через sudo kriketl, ps. Робимо, тут у нас забагатько всього, чого вилізло, робимо греб по кубернетісу і отримуємо API, scheduler, control manager і etcd. Супер, це те, що нам потрібно. Далі і йдемо і дивимось конфігурацію etcd. Робимо sudo cat etcd-yaml. Нас тут цікавить, перше, це волюми. Як ми бачимо, у нас підмонтований директорія типу HostPass на цій ноді. Це у нас etc Kubernetes PKI etcd. Дивимось туди. І якраз таки бачимо, що тут у нас є сертифікат authority, ключі і сертифікати відповідно. Далі тут в мене є datadir. Тут я вже, як бачите, щось тренувався, не підчистив за собою. Так вже не цікаво, але маємо те, що маємо. Тобто у нас є директорія varlib etcd restore latest, в якій в мене знаходиться datadir. Відповідно, ім'я цього волюма etcd-data, і він у нас буде підмонтований в под відповідно. Ось це у нас etcd-data, і всередині поду це varlib etcd. І так само etcd-сертифікати у нас в etcd-kubernetes pki etcd всередині самого поду. Тут нас ще цікавить така річ, як Advertise Client URLs. Тобто за цим IP-адресом і портом відповідно, через HTTPS-коли ми можемо достукатись до etcd з control plane ноди, використовуючи сам etcd CLI. Це, в принципі, все, що нам потрібно для того, щоб успішно зробити процедуру бекап. Далі, для того, щоб зробити бекап, нам потрібна команда etcd-ctl. На екзамені час – це гроші, тому краще буде зробити alias, який одразу буде і вказувати версію etcd-ctl API, і endpoint,
які ми тільки що дізналися, і сертифікат Authority, і сертифікат серверу, і ключ серверу також. Нам залишається після того викликати цю команду etcd/ctl, snapshot, save, і директорія у нас буде tmp, snapshot, new, наприклад. Вводимо парольчик, отримуємо снапшот у нас створений, перевіряємо екзит-код, і, в принципі, таким чином снапшот у нас створений. Тобто першу частину ми зробили. Далі нам треба зробити створення самого поду, і після того рестор і перевірка, що цей под вже не буде у нас існувати. Давайте це зробимо. Створюємо под, тобто у нас буде kubectl run pod test мінус image дорівнює jinx, і namespace у нас буде default. Запускаємо, отримуємо якусь помилочку, тому що у нас ім'я не повинно мати нижній прочерк. Тому запускаємо kubectl run pod test мінус мінус image дорівнює jinx latest. Перевіряємо kubectl getpods. Pod test у нас запущений. Тепер ми робимо процедуру рестора. Процедура рестора у нас буде etcd snapshot restore, і ми додаємо ще data dir, у нас буде var lib etcd restored latest. Перевіряємо, що у нас успішно снапшот заресторений. Повинна створитись директорія var lib etcd restored latest. І перевіряємо також, що вона у нас там створена успішно. І у нас є тут директорія member, в якій вже є актуальні дані з бекапу, які ми робили до того. І нам залишається лише зайти і змінити в etcd definition. У нас буде etcd restored latest. Перевіряємо, що це та саме та директорія. Та, успішно є. І тепер ми повинні зробити kubectl-ps Kubernetes API. Також, що у нас тут маловато буде. Та, робимо через mv. Зробимо mv всі файли за розширенням YAML в директорію test. Тепер перевіряємо, що у нас зараз не буде. Також робимо kubectl stop API сервери якісь тут ліві, нам і нам зовсім не потрібні. Це і тепер у нас нема, і робимо зворотню процедуру mv. Все, що у нас в директорії тест з розширенням YAML. Повертаємо в etcd Kubernetes Manifest. І перевіряємо, що успішно кубелет у нас задетектив, що у нас було переміщення файлів, тобто у нас з'явилось, спочатку видалилось, зараз з'явились YAML маніфести для статичних подів, він їх успішно створив. І тепер нам залишається тільки зробити перевірку kubectl getpods, що API у нас працює, і подів у дефолтному namespace у нас нема. Чому? Тому що ми зробили процедуру рестора з бекапу, де цей под ще не був створений. Я маю на увазі под тест. Тому завдання ми успішно виконали. Якщо вам сподобалось, ставте колокольчики, лайки, підписки, все це буде сприяти розвитку цього каналу і щоб більше україномовного контенту становилось на просторах YouTube. Всім дуже дякую і до зустрічі!